Доброго дня, шановні колеги. Скажу так, що пульс кордону продовжує битись дуже напружено, і тому є потреба поінформувати громадськість про те, з чим це пов'язано. Незважаючи на те, що є ознаки того, що російські війська поступово продовжують відходити українського кордону, останні два тижні на нашій спільній з Російською Федерацією кордоні, на жаль, збільшилася кількість спроб прорватися через кордон, і фактично ми його вважаємо зараз як лінію фронту, на якій майже щоденно відбуваються збройні сутички. Вчора знову відділ прикордонної служби Станично-Луганська оточили озброєні бойовики в кількості 300 осіб, які набагато, цей підрозділ набагато більше був, ніж прикордонники, які знаходилися в приміщенні відділу. Вони підготували блокпости, вони підготували засідки, вони підготувались до штурму цього підрозділу або його повного блокування. Сьогодні вночі вони спробували такий штурм зробити з застосуванням гранатометів, різного виду стрілкової зброї. Вони штурмували цей прикордонний підрозділ. 6 атак вночі було відбито українськими прикордонниками. Завдяки тому, що його за останній час вже штурмували декілька разів, підрозділ достатньо потужно зараз оборудований для захисту, прикордонники майже не постраждали, є один легко поранений, і прикордонники продовжують контролювати ситуацію в цьому відділі. Цієї ж ночі на іншій ділянці кордону з Російської Федерації прикордонники зупинили та захопили три автомобілі, які рухалися. Один був з українського боку, це був транспортний засіб, який мав зустріти російську колону і далі її супроводжувати вглиб території України. Завдяки тому, що прикордонники вжили заходи по перекриттю цієї ділянки, було зупинено ще два автомобілі, в яких фактично знаходився цілий арсенал військової зброї. Все це намагалися завести з Російської Федерації. Загалом було виявлено 28 автоматів Калашникова, 6 кулеметів, 3 гранатомета, 4 снайперські гвинтівки, 40 ящиків з боєприпасами та гранатами. Також прикордонники під час цієї операції затримали 13 осіб, в тому числі жінку, у якій було знайдено 10 тисяч доларів Сполучених Штатів. Ці гроші теж завозилися в Україну. Для повноти картини наведу ще деякі факти, що характеризують ситуацію на україно-російському кордоні в межах Луганської та Донецької областей. Вночі 27 травня прикордонниками від відділу прикордонної служби Бірюкова виявлена колона автомобілів, яка перетнула державний кордон з боку Росії. Зав'язався бій, в результаті якого прикордонники затримали три автомобілі. Одного бойовика було важко поранено, п'ятьох вбито. У затриманих автомобілях знаходилися автомати Калашникова, ручні протитанкові гранатомети, вибухівка. Вночі 22 травня прикордонний відділ Станично-Луганське тричі піддавався атаці терористів. Всі спроби штурму було відбито. Серед прикордонників було 5 поранених, в тому числі один генерал прикордонної служби та один військовослужбовець контужений. 22 травня відділом прикордонної служби Свердловськ припинена спроба прориву з Росії 4 КАМАЗів у супроводі озброєних людей. 21 травня відділом прикордонної служби Краснодон припинена спроба проїзду в Україну з Росії поза пунктами пропуску 3 КАМАЗів. При цьому прикордонники застосовували зброю для зупинки цих вантажівок. Як ви бачите, ситуація дуже напружена. На жаль, Російська Федерація або робить вигляд, що нічого не відбувається на спільному кордоні, або відкрито затягує час для того, щоб нібито розібратися в ситуації. Якихось рішучих дій свого боку вони не вживають.
Хоча, хочу підкреслити, це спільний кордон двох держав, є відповідні угоди по взаємодію, є відповідні зобов'язання перед нашими народами і всім світовим суспільством. Щодо інших питань охорони кордону. За минулу добу через весь український кордон, а це майже 7 тисяч кілометрів, після перевірки було оформлено понад 31 тисячі громадян та понад 8 тисяч транспортних засобів. За добу у в'їзді в Україну відмовлено 149 громадянам Російської Федерації, стосовно яких у прикордонників виникли підозри, що вони можуть робити якихось неправомірних дій в Україні. З підрозділами Збройних сил, Служби надзвичайних ситуацій та органами місцевої влади продовжуються інженерні роботи з облаштування державного кордону. Так, на східній ділянці зараз задіяна 51 інженерна група та працює понад 90 одиниць спеціальної техніки. Шановні колеги, дякую за увагу. Дякую велике за інформацію. Чи є запитання? Будь ласка. Ірина Шевченко, Олега, Бізнес-Інформ. Проясніть, будь ласка, ситуацію з з'являється інформація, що трупи бойовиків вивозять в Російську Федерацію до Чечні. Чому ви цьому не перешкоджаєте? Адже це докази присутності іноземних бойовиків на нашій території. У вас немає такого завдання чи сил не вистачає? Вивозять не прикордонники, по-перше, по-друге, через кордон. Наскільки я володію ситуацією? Україна демонструє свою гуманітарну місію, і тих, хто був іноземці на нашій території, ми їх просто повертаємо. Вони не потрібні для того, щоб удобрювати землі України. Ви згадали про напади на прикордонні пункти пропуску. Чи означає це, що обстріл і вогонь ведеться з території формально Росії? Чи бойовики перетинають російські пости, а потім доходять до українських? Ну, ви не зовсім правильно зрозуміли. Прямих випадків нападу на пункти пропуску з боку Російської Федерації немає. Є спроби їх блокування і захоплення і обстрілу з боку Росії. Ой, перепрошую, з боку України. Терористами, які знаходяться на території України. З формальної точки зору, росіян ми не можемо звинувачувати те, що вони якось втручаються в наші пункти пропуску, які мають міжнародний статус, міждержавний статус, навіть місцеві. Що стосується нападів на підрозділи, то також це здійснюють бойовики, терористи, які знаходяться на території України. Ці наші підрозділи, наші блокпости, вони знаходяться в прикордонні українському, тобто не безпосередньо на лінії державного кордону. Це треба правильно просто розуміти. Які є накази і команди з приводу тих груп бойовиків, які чи на пішо, чи на транспортних засобах перетинають нелегально кордон України? Які дії провадяться, які ви маєте наміри дії провадити відносно? Всі виявляються, затримуються, і ми намагаємося їх передавати в інші правоохоронні органи, тому що, зрозумійте правильно, прикордонна служба – це не той підрозділ, не то відомство, яке утримує велику кількість затриманих. Інша справа, що іноді їх забрати дуже важко. Про славна звісного Болотова ви чудово знаєте, чули, тобто прикордонники тривалий час його тримали у себе. Але що робити з ним далі? У нас немає таких приміщень, які б застосовувалися для того, щоб тримати велику кількість людей, тим паче в пунктах пропуску. Прикордонна служба стикнулася зараз з тим, з чим раніше ніколи не стикалася, із збройним протистоянням. Наскільки прикордонна служба готова на кордоні з Російською Федерацією, технічно оснащена, і чи є якісь потреби, які сьогодні ще не є покриті? Все, що можна було, зроблено. Протягом останніх трьох місяців, скажу відверто, ми самі багато чого навчилися робити. Справа в тому, що за призначенням прикордонна служба, як правоохоронний орган, вона здійснює контроль та охорону
тобто правоохоронна поліцейська функція. Обороною кордону, ну, раніше це займалися прикордонні війська, підкреслюю, війська, але після того, як був взятий курс на європейську інтеграцію, вже понад 10 років тому було змінено закон, були застосовані абсолютно нові підходи до підготовки персоналу. У нас були мобільні підрозділи, які готувалися для от саме от таких от надзвичайних ситуацій на кордоні. Але вони готувалися під якісь локальні дії. На жаль, зараз майже 2000 кілометрів – все це локальні дії. І проблема ускладнюється то на одній ділянці, то на іншій. Ми зараз максимально, ну, я так розумію, що всім ясно, чому ми можемо назвати кількість персоналу, яка там зараз застосовується, але повірте, це значна кількість тих, кого ми могли мобілізувати, і під час цієї часткової мобілізації, ну, її кількість я можу назвати, це майже 4. Плюс всі наші прикордонні резерви були перегрупировані, сформовані мотоманеврені групи, вони зараз всі фактично, за виключенням одного підрозділу, на російській ділянці, вони діють в межах своїх можливостей і компетенцій. Навіть ми підготували за дуже стислі терміни персонал, навчили їх застосовувати ту зброю, якій у нас до останнього часу не було взагалі на озброєнні. Це важка військова техніка, вона зараз використовується дуже активно. Але хочу підкреслити, що нормальний захист кордону, його оборона буде ефективна тільки тоді, коли буде все використовуватися в комплексі. Тобто не одне відомство, а всі державні установи мають вийти і на кордон і застосувати кожні свої можливості в межах компетенцій. І тоді дійсно кордон буде надійно закритий і захищений. Дякую. Так, звичайно. Скажіть, будь ласка, чи є якісь зрушення в плані координації дій прикордонників з іншими силовиками, чи ви так само, як і кілька днів тому, відбуваєтеся самі від всіх нападів? Я знаю, що вживаються заходи для того, щоб покращити цю ситуацію. Добре, дякую. Ще запитання? Дякую, шановні колеги. Можна ще одне питання? Так, будь ласка. Пан Астахов, ви на нещодавному брифінгу анонсували, що військові можуть доєднатися до охорони кордону. Наскільки це можливо в найближчому терміні і про яку кількість може йти мова? Ну, не зовсім по адресу це запитання. Краще звертатися, звичайно, або до антитерористичного штабу, або до Збройних сил. Ну, наразі у вас такої інформації немає, так? Ну, її бути не може. Скільки Збройні сили нададуть, стільки будемо і використовувати, і взаємодіяти. А чого очікують на вихідні? Тобто звідки прориви, може, яка у вас ситуація? На вихідні яку ситуацію очікуєте? Буде вона більш напруженою, менш? У нас, я ж вам навів конкретні факти за останні півтора тижня. У нас кожної ночі зранку, ну скажімо так, керівництво фактичне щодоби знаходиться на робочому місці. Через день, на другу ночі, на четверту ранку ми прибуваємо на службу в адміністрацію, тому що на кордоні десь є обстановка, яка зараз розвивається дуже динамічно і є загрозливою. І вживаються заходи. Так фактично кожного дня. Alain Guillemot from the daily newspaper La Croix, French daily paper. Could you please help us having some data, some figures? How long is the Ukrainian border with Russia? How many points of crossing does it exist? And how many are problematic for you as for now? Запитання від французької газети De La Croix. Чи можете ви дати цифри з приводу того, якої довжини спільний кордон з Російською Федерацією, скільки пунктів пропуску на ньому існує і скільки з них є проблемними або такими, де виникають ті ситуації, про які ви говорите? Загальна протяжність українсько-російського кордону майже 2200 кілометрів. По суходолу це 1900 70 кілометрів. Відносно пунктів пропуску
інформація буде неповна, тому що, ну, наприклад, поступово відкривалися 143 місцевих пункти пропуску. Частково вони були відкриті ще до початку загострення цієї ситуації протягом останніх півтора роки. Частково готувалися. Після того, як ситуація загострилася, звичайно, що вони закриті зараз і вони не функціонують. Що стосується міждержавних і міжнародних пунктів пропуску, то приблизно 30 пунктів пропуску на цій ділянці є. Скільки з них є? Які функціонують? Ну, проблемні. Ну, якщо згадати про пункт пропуска із Варене, який спочатку був обстріляний, потім був фактично спалений, він майже тиждень не працював. На свята пасхальні ми дозволили там в пішому порядку громадянам перетинати його, потім він знову був закритий, поки його не поновили, не облаштували таким чином, щоб можна було там здійснювати прикордонно-митні формальності, перевірки. Добре, дякую. Greetings, Michael Hammerschlag, Yahoo. What is an average contingent of a small or medium border crossing? How many border guards are there, and have you been vastly reinforced, like double or triple the number of troops to deal with this huge threat? And when there are attacks from the Ukrainian side, are they also coordinated with Russians trying to cross the border with evil intent? Чи можете ви надати інформацію про те, яка нормальна кількість тих, хто охороняє кордон, яка зараз, якщо вона була збільшена, і чи є ось інформація про те, що під час атак з українського боку також є росіяни, які намагаються проникати паралельно? Ну, я не можу навести вам конкретну статистику по кількості особового складу, який зараз застосовується на кордоні, із міркувань національної безпеки. Також я не буду говорити про те, де їх більше, а де менше. Ну, це ж зрозуміло, ми знаходимося в стані військових дій фактично. І проти нас застосовується потужна розвідслужба, потужні збройні сили Російської Федерації, які все це відслідковують і відповідним чином реагують. Я і сенсу не бачу, але можу сказати, що все, що було в резервах прикордонного відомства, все зараз знаходиться на кордоні з Російською Федерацією. А друга частина вопросу я не зовсім почув. Ну, чи є інформація про те, що в той час, коли з України, з української території нападають на прикордонні пункти, чи існують також в цей час спроби прориву з російського боку? Ну, умовно, про синхронізацію. Так, я зрозумів. У нас є факти, коли ми виявляємо чітку взаємодію по організації цих каналів, по переправленню людей і зброї, чіткі координації по обидві сторони кордону. Тобто з Російської Федерації ми виявляли випадки, коли просто вирубалися просіки в прикордоні для того, щоб транспортні засоби могли прорватися. Підходили до вже на територію українського кордону люди, які намагалися засипати ті рви, які у нас зараз вздовж кордону на загрозливих напрямках зроблені. Прикордонники реагували на це, застосовували зброю. Ці інженерні групи, скажімо так, умовно, да, вони відходили від кордону, але такі от спроби ми фіксували і фіксуємо майже постійно. Останнє запитання. Координація між терористами, які діють зараз в Україні, і тими, хто намагається їм допомагати з суміжної території, ну, 100% є. Випадково так не робиться. Останнє запитання від мене. Є зараз вільним інтернетом, ходить багато ідей з приводу того, як нам захищати державний кордон. І приводиться в приклад, зокрема, стіна між Палестиною, між сектором Газу, та, і Ізраїлем. Чи
має якісь такі довгострокові далекоглядні плани прикордонна служба з приводу укріплення, радикального укріплення і зміцнення кордону чимось таким? І чи бачите ви в цьому якусь доцільність? Ну, можу сказати однозначно, що на західному кордоні, на кордоні з Європейським Союзом, все у нас залишиться так, як воно є, і діє, і ефективно діє на даному етапі. Тому що там ми своїми завданнями абсолютно впорались і в попередні роки, і зараз під час загострення на сході країни. Більш того, у нас там на різних ділянках ефективно застосовується спільний контроль, спільне патрулювання. Це і з нашими польськими колегами. Ми випрацьовуємо такі ж варіанти з румунськими прикордонниками. У нас є спільні контактні пункти з угорцями, словаками. Тобто там все буде залишитися на такому рівні, як воно є. Що стосується східного кордону, то, звичайно, військовий компонент, він буде посилений, інженерне облаштування там буде значно збільшено, але треба готуватися до того, і голова прикордонної служби вже озвучував цю тезу, що дешевого кордону не буває ніде. Ви про сектор газу згадували, він показовий, але він дуже такий от не по відстані незначний. Але я хочу сказати інший, навести інший приклад. Ну, наприклад, кордон Сполучених Штатів з Мексикою. Величезна стіна, металева, бетонна, заввишки десь приблизно 5 метрів, 3 метри, кажуть, зарита ще під землю. Прикордонні патрулі знаходяться в полі прямої видимості, ну це приблизно кілометр, може трошки більше, один від одного. Всі на потужних джипах патрульних. Так от я був на цьому кордоні, значить, я бачив цю стіну, яка майже вся в заплатках. Що це мається на увазі? Що, причому прориви відбуваються групами по 30 осіб і більше. Попереду біжить хлопчина з бензопилою, врізається в цю металеву стіну, вирізає скільки може невеличкий такий квадрат, і вся ця армада проривається. Скільки встигла за ці 2 хвилини пробіжати? Стільки пробіжала. Під'їхав патруль, когось затримав, хтось пробіжав. В самому пункті пропуску на... Зараз я не згадаю його назву, але умовно можна казати, що це Сан-Дієго. Тобто від цього самого чудового, одного з чудових місць Сполучених Штатів, до реального кордону, там, здається, мені 15 кілометрів всього. В пункті пропуску я на власні очі бачив прикованих мексиканців кандалами до стільців і все таке. Причому десятки затриманих і не пропущених. Тобто я до цього це веду. Будь-яка стіна не захистить людей від спроби потрапити в ту чи іншу країну. Треба шукати інші варіанти для того, щоб це було, скажімо так, невигідно. І для того, щоб всі розуміли, що дуже небезпечно намагатися нелегально потрапити в ту чи іншу країну. І все, це вирішиться це питання. Дякую велике за інформацію, дякую велике за ваш час. Бажаю вам успіхів у вашій нелегкій роботі. Дякую. На все добре, до побачення.